Це другий Б-клас школи номер 16 у Тернополі. Під керівництвом художниці Лілії Скалій діти малюють символ уявного щастя. Ми малюємо єдинорога щастя. Щастя – це дружна сім'я і рідні друзі, які допомагають завжди тобі. Вони завжди прийдуть на допомогу. Вони дуже добрі і милі. Всім допоможуть. Щастя – це друзі, мати багато друзів, здорова родина, сім'я. Тато, мама, братик. Здоров'я дуже важливе. Для мене щастя – це родина. Це мій братик, мама, тато. Це моя бабуся, дідусь. Для мене ще щастя – це робити домашні завдання. Ще щастя – ходити до школи. Разом з класним керівником Лілією Роговською діти готувалися до свята упродовж майже 2 тижнів. У нас був тематичний день, це сьогодні. Ми створювали свої щасливі баночки, тобто діти ділилися на групки, працювали в команді. Ще ми плели ланцюжок щастя, у нас такий символічний. Це також групова робота. І основна – це наш ярмарок «Щасливчик». Батьки дуже долучилися. Благодійний ярмарок організували у фойє на першому поверсі школи. Тут і солодощі, і випічка, і предмети хендмейду. Ми робимо цю ярмарку, щоб зробити щасливою дитину, яка навчається в нашому класі, але настільки вона не відвідує заняття. І ми всі кошти, які подаруємо цій дитині. Школярі виготовили власноруч майже 400 листівок щасливок. Їх роздаватимуть друзям, знайомим, випадковим перехожим. Щастя так близько, воно у тобі. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.